Від перших караванів на великому шовковому шляху до міжнародних відносин в рамках зони вільної торгівлі. В цьому магазині місцеві жителі можуть купити товари, привезені до вільної економічної зони за цінами виробника. Секрети потужного економічного зростання Китаю. Китайська економіка дає щорічно приріст 6-7% валового внутрішнього продукту. Валерій Бебек продовжує вивчати секрети китайського менеджменту. Цього разу він здійснив подорож до міста Сямень, важливого торговельного порту Китаю. Вітаю вас, шановне товариство. Цікавим феноменом глобальної економіки є вільні економічні зони. Сьогодні ми познайомимо вас з роботою вільної економічної зони в китайському місті Сяомен. 660 року до нашої ери на грецькому острові Делос приїжджих купців почали звільняти від податків, мита та виконання адміністративних формальностей. Такий крок з боку влади стимулював розвиток міжнародної торгівлі між тогочасними країнами Середземномор'я. Тоді ще не знали такого поняття, як вільна економічна зона. У 1595 році Генуя отримує статус вільного порту. Тоді ж створюють райони Порто-Франко в Гамбурзі, Бремені, Марселі, Ліворно та інших містах. У 1704 році виникає вільна економічна зона на Гібралтарі, 1819 року в Сінгапурі, а 1848 року в Гонконзі. На початку ХХ століття вільні економічні зони створюються на Мальті і Адені. Вільна економічна зона відмежовується від решти території країни митним кордоном і здійснює торгівлю з іншими країнами без сплати мита. Це сприяє не лише розвитку міжнародної торгівлі, а й забезпечує економічне зростання, зокрема, якщо поглянути на китайське місто Сямень. В цьому магазині місцеві жителі можуть купити товари, привезені до вільної економічної зони за цінами виробника. В місті Сяомен ці ціни значно дорожчі. Правову категорію вільної економічної зони активно використовують структури ООН, Міжнародна організація праці, Всесвітня асоціація вільних економічних зон та Євросоюз. Основна політика для цих ВЕС полягає в тому, щоб залучати зарубіжні інвестиції. Там проводиться політика звільнення або часткового звільнення від податків на 3-5 років. Зона вільної торгівлі – це безмитна, торговельна та складська зона, яка, залишаючись частиною національної території з точки зору фінансового режиму, розглядається як територія, що знаходиться за межами державного кордону. Одним із поширених видів зони вільної торгівлі є д'юті-фрі – магазини у великих міжнародних аеропортах, літаках та пароплавах. Головним чином звільняється від оподаткування обладнання, яке використовується на спільних підприємствах, що ввозиться із-за кордону. Це стосується і прибутку цих підприємств, який теж частково звільняється від податків. Ще один більш важливий момент. Там вже створені готові приміщення для заводу чи фабрики, є каналізація, є електрика, там все це вже є. Дохід держави від зони вільної торгівлі складається з орендної плати за приміщення та оплати послуги сортування, упаковки та часткової переробки привезених товарів. Надзвичайно важливим є те, що вдається уникнути бюрократичної тяганини. Тобто все створено для роботи зарубіжних підприємств. Вони приїздять із своїм обладнанням не на пусте місце. Все вже готово і всі печатки проставлені. Вони можуть приїхати і розпочати свою роботу. Отже, головні риси ВЕС полягають в трьох аспектах. Звільнення від податку ввезеного обладнання, звільнення від податку на прибуток і створення інфраструктури за рахунок місцевого уряду. Це характерно для китайської політики щодо ВЕС на початку 80-х років минулого століття. Хоча зони вільної торгівлі мають достатньо обмежений вплив на економіку країни, на регіональному рівні вони сприяють надходженню інвестицій, зростанню зайнятості, збільшенню доходу місцевих бюджетів, а це – будівництво доріг і комунікацій. Так, від створення зони вільної торгівлі в Сямені виграла місцева телерадіокомпанія. Такий вплив дійсно існує. Наприклад, ми можемо закупити саме сучасне обладнання через цю зону. Можемо вільно їздити за кордон. Окрім того, при нашій корпорації діє філія в зоні вільної торгівлі.
В ясну погоду з фортеці міста Сямень, яку розбудовували ще китайські імператори, острів Тайвань можна побачити навіть неозброєним оком. Мрія китайців – повернути Тайвань в лоно батьківщини. Тому для КНР надзвичайно важливо мати вплив на громадську думку на острові, який знаходиться в зоні мовлення медіакорпорації Сяменя. Що стосується взаємовідносин між двома берегами протоки, між континентальною частиною Китаю і Тайваньським островом, ми маємо достатньо інтенсивні економічні зв'язки. Форма таких зв'язків відрізняється від вільної економічної зони, відрізняється від Гонконгу. В першу чергу ми почали співпрацю в трьох напрямах – авіаційний транспорт, судноплавство і комунікації. Сямень є важливим вузлом морського шовкового шляху. Звідси європейські і китайські товари переміщаються до Малайзії, Сінгапуру, Індонезії, Таїланду, Філіппін, В'єтнаму, Індії, Шрі-Ланки та Ірану. А товари з цих країн Південно-Східної Азії прямують до Китаю, Центральної Азії та Європи. Вільна економічна зона в Сіамені була створена у 80-х роках 20-го століття, на початку запровадження політики реформи і відкритості. Вона є аналогічною до таких вільних економічних зон, як Шеньчжень і Джухай. Це провінція Гуандун. Сямені, що знаходиться на березі Жовтого моря, спочатку було створено вільну економічну зону, а вже потім – сучасну і динамічну зону вільної торгівлі. Наша зона вільної торгівлі почала працювати з 21 квітня 2015 року. Було запроваджено приблизно 77 нових пілотних проєктів з нашої зони вільної торгівлі за п'ятьма головними напрямами. Вони передбачають запровадження нових моделей торгівлі, контролю і надзору за торгівлею. Як же функціонує зона вільної торгівлі в місті Сямень в рамках вільної економічної зони? Що виграють ті, хто привозить сюди свій товар? Варто відзначити, що з усіх зон вільної торгівлі Китаю, саме у нас перше відкрите пряме залізничне сполучення з нашого міста до Європи. Термін перевезення зменшився з 30-45 днів до 15 днів. Такий потяг їздить туди і назад раз на тиждень. Бюрократичні процедури оформлення експортно-імпортних операцій здійснюються за спрощеною системою. Послуги підприємства ми побудували за принципом одного вікна. Надаються вони за допомогою інтернету. Наприклад, розмитнення товару раніше займало 4-5 годин, а зараз на це витрачається 5-10 хвилин. У виграші і саме місто, яке виділило частину своєї території для створення зони вільної торгівлі. Порівняйте, за 7 місяців роботи нашої зони вільної торгівлі кількість зареєстрованих підприємств становила більше 4 тисяч, а за попередні 2014-й, за весь рік до відкриття нашої зони було зареєстровано лише 500 підприємств. У Сямені найбільше підприємств електроніки – 22%, машинобудування і логістики – по 10%, туризму і фінансів – 8%. Робота цих підприємств щороку забезпечує зростання доходів населення міста на 10-12%. І це не може не вражати. 1980 року керівництво КНР створило 4 однотипних вільних економічних зони в Шенчжені, Джухаї, Шаньтоу і Сямені, метою яких було тестування інноваційної політики, яку планувалося запровадити в інших районах Китаю. Досвід був вражаючим. Через 5 років існування 20% всіх прямих зарубіжних інвестицій припали саме на ці 4 вільні економічні зони. Після запровадження політики відкритих дверей, валовий внутрішній продукт КНР щороку зростав у середньому на 9%. А в 2014 році Китай вийшов на перше місце в долі у світовому експорті, залишивши позаду США та Німеччину. У долі в глобальному імпорті Китай посів другу позицію, пропустивши вперед США і випередивши Німеччину. Іншу політику Китай проводив щодо вільної економічної зони в колишній британській колонії Гонконзі.
А що стосується Гонконгу, там підходи були іншими. Гонконг після перебування у статусі британської концесії повернувся в лоно батьківщини у 1997 році. Тоді був створений Гонконгський спеціальний автономний регіон у складі КНР. Все там здійснюється відповідно до Конституції КНР і основним законом Гонконга. Головна функція Гонконга – міжнародний фінансовий центр. По цьому напрямку значення Гонконга є набагато більшим за значення інших спеціальних економічних зон, таких як Сіамень, Джухай чи Шенчжень. Окрім зон вільної торгівлі, останнім часом активно розвиваються офшорні фінансові центри. Це продукт глобальних транснаціональних банків і фінансових корпорацій. Нині більше третини операцій на світовому ринку капіталів здійснюється в таких офшорах, як Багамські, Бермудські і Кайманові острови. В цих невеликих державах стягуються лише податки на нерухомість, збори за реєстрацію, гербові збори. І китайці дуже уважно вивчають цей досвід. На початку 21-го століття китайський уряд ухвалив рішення щодо створення в Шанхаї найбільшого міжнародного фінансового центру на континентальній частині Китаю. Ще одним із поширених у світі видів вільних економічних зон є підприємницькі зони і технопарки. Наприклад, у США підприємницькі зони створено для відродження депресивних областей і районів у 37 штатах. Вони звільняються від податків у гуртовій та роздрібній торгівлі, податків із коштів на оплату комунальних послуг, а також отримують пільги на капіталовкладення та прибутковий податок. Особлива увага технопаркам, які ефективно забезпечують впровадження науки у виробництво. Наш технопарк був створений 1991 року рішенням уряду КНР. Це був один з перших технопарків національного рівня в Китаї. Перший капітал до статутного внеску технопарку, внесений урядом, становив лише 100 тисяч юанів. В роботі цього технопарку беруть участь такі відомі зарубіжні корпорації, як Samsung з Кореї, IBM із США, NTT з Японії. Зараз планується посилено розвивати напрям біомедицини. В цей проєкт інвестовано біля 100 мільярдів китайських юанів. У китайців дуже образне і символізоване мислення. Скажімо, дракон споконвічно був символом імператорської влади і, відповідно, китайської держави. Тому, коли говорять про потужне зростання китайської економіки, часто вживають термін «китайський дракон». Судячи з того, що модель китайського суспільного менеджменту реально і суттєво підвищує рівень життя китайців, варто цей досвід ретельно вивчити. Китайська економіка дає щорічно приріст 6-7% валового внутрішнього продукту, а вільні економічні зони дають 16-17% приросту. Отже, ми можемо зробити висновок, що вільні економічні зони є потужним локомотивом китайської економіки.